Сьогодні вранці в одній із груп у мережі Facebook з'явився допис, мовляв, на вулиці Львівській кульгає молодий лелека. Дописувачка закликала людей допомогти спіймати птаха. Коли ми приїхали на вказане місце, то ні лелеки там, ні було, ні поблизу вже не було видно. Утім, очільниця комунального підприємства «Луцький зоопарк» Людмила Денисенко нагадала, ловити, рятувати і ввести у зоопарк слід лишень тих птахів, які настільки травмовані, що не можуть літати. В інших випадках краще, коли лелека згодом полетить самостійно. До зоопарку стосовно цих птахів звертаються часто. Нині там перебуває більше 30 пернатих. Більшість людей, звичайно, вони телефонують, коли знаходять лелек, і більшістю даємо поради, що і вони можуть у себе його утримати. Якщо немає переломів явних ознак, то птаха догодувати, і вже він відлетить у теплі краї. Якщо, звичайно, травмоване це крило, то це звертатися до нас. Ну і найгірший випадок – це коли перелом лап, то там шанси нульові на життя.